вітаю всіх, хто дивиться Суспільне, тема дня в ефірі. У Миргороді триває карантин через напади хворої на сказ лисиці. Тварина встигла покусати у місті трьох людей, серед них і дитина. Чим загрожує сказ і як від нього оберегтися? Це допоможуть з'ясувати гості нашої студії. Геннадій Пікуль, начальник головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області. Доброго дня. Вітаю вас. Та Тетяна Котелевська, доцент кафедри інфекційних хвороб з епідеміології Української медичної стоматологічної академії, кандидат медичних наук. Доброго дня. Вітаю вас. Сказ – це смертельно небезпечна інфекційна хвороба, яка вражає центральну нервову систему тварин та людей. Більше інформації у нашій довідці. Сказ – гостре інфекційне захворювання тварин і людини, спричинене вірусом сказу. Характеризується розвитком енцефаліту зі стрімким пошкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання з наданням кваліфікованої медичної допомоги смерть неминуча. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину та мікроушкодження шкіри, потрапляння зараженої слини на слизові оболонки. Найчастіше людей інфікують коти та собаки. За матеріалами Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Геннадій Іванович, доки триватиме карантин у Миргороді? Ну, хоч якось символічно, сьогодні 4 жовтня, Всесвітній день захисту тварин. І як привід нагадати людям, які тримають тварин, про ту відповідальність, яку вони беруть на себе, утримуючи тварин, і ті ризики, які вони мають, порушуючи правила утримання, ігноруючи рекомендації ветеринарних лікарів щодо своєчасної вакцинації. Що стосується сказу, так, дійсно, надзвичайно небезпечна хвороба. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міжнародного епізоотичного бюро, вона віднесена до п'ятірки найбільш небезпечних в світі. На сьогодні сказ реєструється в 115 країнах світу, в тим числі в тих країнах, які межують кордонами з Україною. Якщо брати територію України, то з початку 2019 року ми маємо по Україні 498 випадків сказу. Беремо нашу Полтавську область. На сьогодні ми маємо 13 випадків офіційних зареєстрованих випадків сказу на території області. 8 вже карантинні обмеження зняті, і в 5 продовжуються ці карантинні обмеження. Це статистика за 9 місяців. Це статистика на сьогоднішній день. Те, що маємо ми на сьогоднішній день. Те, що стосується Миргороду, так, лисиця, але ж сьогодні вже 14.00 відбулася надзвичайна протиепізоотична комісія Глобинський район Градязьк. Там зафіксований випадок, черговий випадок сказу домашніх тварин. І сьогодні відбулася комісія, встановлені карантинні обмеження на 2 місяці. І з сьогоднішнього дня проводиться... Яка тварина домашня захворіла на сказ? Це кіт чи собак? Кішечка. Кіт. Є 2 контактних людини. Безпосередньо там сторож і безпосередньо власниця. Ну, як би сказати, власниця, вона колись, ну, люди зараз, ну, любить тварини, вона утримувала, потім цей кіт десь в неї пішов, собі спокійно бродив, потім вернувся, якби, на своє місце і мав контакт і вкусив дану жінку. Вони зараз всі отримують антирабічну допомогу у закладах, медицинських закладах. З сьогоднішнього дня вже розпочалася вакцинація, визначена зона, 10-кілометрова зона. В благополучному пункті, там, де вона там ще отрималась 2 собаки, 2 кота, вони зараз перевиті додатково і пішли ветеринарні лікарі подвірно проводити вакцинацію. Десь порядка 1200 з чимось тварин буде підпадати під вакцинацію. Це що стосується Градязька. Карантин у нас зараз у Миргороді і в Градязьку. Карантин у нас зараз в 5 районах. На превеликий жаль, йдучи на програму, інформація про те, що із Миргородського району сьогодні ще везуть 2 матеріали із явною клінікою, яка характерна для сказу тварин. Це дрібна рогата тварина, дрібна рогата худоба і собака. Клінічно передні ветеринарні лікарі встановили сказ. Зараз відібраний матеріал направляється в лабораторію. На понеділок вже матимемо, на жаль, 15 випадків в Полтавській області. Ну, як буде підтвердження. Сьогодні говоримо про 13, те, що є. В 5 зараз діють карантинні заходи, 8 вже карантинні заходи зняті. Такої шкоди у Миргороді наробила одна тварина, одна лисиця?
Ну, виходить так, да, лисиця, ну, основним переносчиком захворювання, основним резервуаром сказу в Україні є лисиця. До 40% випадків захворювання це спричинено безпосередньо даною твариною. Заручником даних диких тварин є домашні тварини, і вже через домашніх тварин можуть заразитися безпосередньо люди. По даним нашого лабораторного центру Полтавського, за 9 місяців покусано домашніми тваринами і різними видами 1951 людина. Із них 490 дітей. 20 людей безпосередньо, ті, що мали контакт із встановленим діагнозом сказ тварини, вже що підтверджено. Це 20 людей, які отримують зараз антирабічну допомогу. Скажіть, будь ласка, карантин триває скільки часу зазвичай? Карантинні обмеження вводяться на 2 місяці. За цей період здійснюється відповідно до інструкції про профілактику ліквідації сказу, здійснюються заходи. Це вакцинація і безпосередньо інформаційне забезпечення населеного пункту, де це проводилося. Як відбувається дезінфекція території? Ну, безпосередньо в самому, де встановлений безпосередньо очаг захворювання, це подвір'я визначається, двір, проводяться заходи, що дезінфекції передаються приміщення там, де була тварина, де вона контактувала, будка, там, підстилка, все те, що можливо, спалюється, а решта піддається дезінфекції відповідним засобом, що інективує наявність віруса. Вірус сказу він надзвичайно неустойчивий, ультрафіолетом швидко його вбиває, кип'ятіння за 2 хвилини там вбиває його. Так що він неустойчивий в зовнішній середі при ультрафіолетових лучах. І сучасні засоби дезінфекції справляються із тим, щоб деактивувати дану територію. Тетяна Михайлівна, яка небезпека загрожує тим людям, яких покусала тварина, яка хвора на сказ? Так, дійсно, це досить небезпечне інфекційне захворювання. Якщо відбувся контакт людини з інфікованою твариною, або ймовірно інфікованою твариною, потрібно звертатися за медичною допомогою. І алгоритм дій пацієнта, він має бути чіткий, структурований, і людина повинна знати, куди вона повинна звертатися. Тривалий час от пацієнти наші неодноразово звертаються до лікаря-інфекціоніста первинно. Насправді, перша допомога, яка повинна надаватися, вона повинна надаватися зразу на місці укуса, і вона промивання рани протягом 15 хвилин з миючими засобами або господарським милом, накладається септична пов'язка, і пацієнт терміново має відправлятися до травматолога, на травматологічний пункт. Саме там є вакцинація, є там перша допомога, яка допоможе попередити розвиток небезпечного інфекційного захворювання, такого як сказ. Сказ, якщо ми говоримо історично, захворювання, яке має ураження нервової системи, і захворювання, яке має в клініці в своїх проявах, має специфічну поведінку пацієнтів, ну, як в народі кажуть, ніби сказився. Да? Тобто, крім основних уражень нервової системи, на перший план виходить це агресивна поведінка пацієнта, це якась поведінка, яка не характерна була раніше для цієї людини. Ну, і відповідно, там є світобоязнь, аерофобія, тобто боязнь води, боязнь повітря, дуже багато різних проявів. Це такі симптоми зараження? Це симптоми. Це симптоми, вони виникають тоді, коли людина проконтактувала з твариною хворою і не отримала щеплення. На жаль, на сьогодні в світі сказ, який спричинений укусом тварини, він 100% має летальний вихід. Тобто людина в будь-якому випадку загине. Захворювання завжди закінчується смертю. Якщо симптоми вже проявилися. Якщо симптоми появилися, вже пізно звертатися за медичною допомогою в плані щось попередити. Тобто це фактично тільки паліативна допомога і допомогти пацієнту просто справитися з тими ускладненнями, проявами і облегшити його біль і його страждання. Але якщо людину вкусила собака або кішка або лисиця і вона звернулася і їй зробили щеплення, тоді можливо людину врятувати? Так, якщо все правильно, вчасно зроблено,
і визначено правильно категорія цього пацієнта, тому що згідно стратегії ВОЗ, яка на сьогоднішній день є, вона 18-го року, зовсім свіжі рекомендації, всі пацієнти поділяються в залежності від пошкодження на три групи, і в залежності від того, яка це категорія, надається певний об'єм допомоги, і тоді визначається тактика лікарем, рабіологом або травматологом. Є три категорії, ви сказали. Так, є три категорії. Які це три категорії пацієнтів? Перша категорія – це люди, в яких є просто контакт з твариною. Тобто це просто доторкання до тварини і, можливо, обслинення непошкодженої шкіри. Але, правило, це контакт досить такий короткий, і він не несе в себе проникнення вірусу через шкіру чи слизові оболонки. Друга категорія пацієнтів – це коли є пошкодження, але вони є мінімальними. І третя категорія пацієнтів – це коли є масивні укуси або укуси кінцівок. Це або обличчя, шия, або руки, геніталії. Це категорія найбільш складних пацієнтів, тому що крім вакцини, цим пацієнтам вводиться обов'язково імуноглобулін. І чим раніше починається допомога надана, тим шанси, що людина не захворіє на це захворювання, вони високі. Як передається інфекція? Чи може вона передатися від людини, в якої є симптоми, до іншої людини, чи тільки через укуси тварин? Немає в літературі описано, щоб від людини до людини передавалося. Це вважається зоонозною інфекцією, та коли джерело інфекції тільки виключно тварина хвора. Для кожного регіону світу ці тварини, вони різні. Да? Наприклад, для українців вже сказано було, що це лисиця, це собаки, домашні коти. Слід сказати, тому що ми зараз дуже багато подорожуємо, і в нас дуже є різні можливості руху в різні країни світу, і є група людей, які повинні щеплюватися. Тобто, якщо люди мандрують в країни, де є ризик укусів, да, там є відсоток певний, ці пацієнти мають отримати профілактику сказу до подорожей. І ще такий момент є, наприклад, в Сполучених Штатах Америки укуси вампіроподібних кажанів. Для американського континенту, як Південної, так і Північної Америки, ця тварина більш є небезпечною. І тому, якщо людини займаються, відвідують печери або якісь походи роблять в печери, там є ризик інфікуватися сказом. Не лисицею, не вовком. Коли виявляються симптоми хвороби? На жаль, симптоми вони з'являються в залежності від того, який інкубаційний період. Якщо укус масивний, з великою крововтратою, наприклад, це може бути голова чи це шия, інкубаційний період може бути короткий, до місяця. Якщо укус в тканину, де багато м'язових волокон, інкубаційний період може бути до року. В літературі описані випадки, коли інкубаційний період тривав 9 років. Один такий випадок описаний, тобто людина вже навіть забула, що в неї був укус тварини, але така особливість імунної системи, що інкубаційний вірус 9 років жив в організмі, і лише через 9 років проявилось захворювання. В середньому ми кажемо 20-90 діб. Але не виключено, що це може бути до року. Тобто, якщо покусала тварина, зволікати з вакцинацією в будь-якому випадку абсолютно не можна? В ідеальних умовах вакцина має бути введена в першу добу від укуса, а якщо масивні пошкодження, то імуноглобулін додатковий, який вводиться для того, що коли короткий інкубаційний період, він вводиться лише 7 днів. Тільки найближчим часом це все має бути використано допомога. Тому що інших способів допомогти людині, на жаль, немає. Геннадій Іванович, як на Полтавщині намагаються зупинити розповсюдження сказу? Ну, відповідно до цього, комплексна програма зараз працює у нас в Україні, те, що стосується ліквідації сказу в Україні. І з 2018 року прийнята комплексна програма державою. Держава виділяє кошти, виділяє вакцину, виділяє транспорт. Те, що стосується дикої фауни, перальна імунізація. З 2018 року вона розпочалася по всій території України за допомогою авіатранспорта. Накриваються всі області, розкидається вакцина, і потім вже проводиться через місяць після того, як вакцина розкидалася, проводиться моніторингове дослідження про ефективність даної вакцинації. Відстріл лисиць так відбувається, досліджуються зуби лисиці на темі майків тетрациклину, сиворотка на наявність імунних тіл до сказу. Які результати цих досліджень? Ну, якщо ми беремо в 18-му році, це розпочалося воно вперше, в 18-му році це загальнодержавне відбулося, а в
Полтавській області розпочалася ветеринарною службою. Ця робота розпочалася ще з 2007 року. Кожен рік, два рази в рік, за допомогою коштів, які виділяла як обласна адміністрація, як обласна рада, як держава, це проводилась вакцинація. Ми раніше дещо розкидали так само авіатранспортом, потім розкидали вручну, формували бригади лісників, охотників, ветеринарних лікарів, розносили по місцях, де розміщаються, де мешкають лисиці, розкладали ці перинади і потім здійснювали цей. І як результат ми бачимо, якщо в порівнянні навіть з минулим роком, ми можемо відмітити, що на території Полтавської області кількість випадків сказу зменшилася вдвічі. В минулому році на цей період було 25, то зараз ми маємо 13. Так само по Україні, якщо в минулому році там їх було 800 з чим, то зараз маємо 498, теж в половину менше. А які тварини переважно хворіють на сказ? На сказ хворіють всі теплокровні тварини. Нема такого, що якісь там не хворіють. Всі теплокровні тварини хворіють на сказ. Ми говоримо, що це так само і в Україні відмічені випадки сказу у кажанів. Навіть в Полтавській області також були, ну просто, що вони не кусали, але при моніторних дослідженнях ми виявляли дані наявність вірусу. Питання стоїть в тому, що вакцинат, крім того, що проводиться паралельна вакцинація в дикій фауні, кожний рік весною, осінню ветеринарна служба здійснює вакцинацію домашніх тварин. В комплекс це входиться обов'язкова вакцинація всіх собак, котів у тих зонах, де підпадають під ризики. Ну і решта, велика рота худоба, дрібна рота худоба крині, це вже в осередках, де встановлено скази, то ми прививаємо всіх тварин, які знаходяться в даній зоні. Просто в карантинних зонах обмеження. Отже, у жовтні на Полтавщині диких тварин вакцинуватимуть проти сказу з допомогою авіатранспорту. Як це було торік, давайте подивимося. Тисячі 160 вакцин. Таку кількість розкидали над лісами Пирятинського району та Гребінкою. Ось так приманки потрапляють до фауни. Падає в жолоб із своєю вагою. Вона опускається по жолобі сюди на лічильник. Тут у нас знаходиться цей лічильник і нам викидає на прибор. Скільки у нас виходить вакцини на зону? От. Зброс. От зараз помовляємо, бо ми вже передали дані перші, що ми отримали першого рейсу. Тут у нас от показує число, якого числа, з якою скоростю йде літак. Скидають вакцини через ось цю трубу. Літак має запланований маршрут. Працюють пілоти та оператори щодня протягом 4 годин. Геннадій Івановичу, коли саме кампанія з вакцинації диких тварин стартує цього року? Так, дійсно, у 2018 році було розкидано 415 тисяч, піддано території порядка 21 тисяч квадратних кілометрів. В цьому році планується розкидати порядка 517 тисяч перинад безпосередньо. Очікуємо найближчим часом, за наявності відповідних погодних умов, очікуємо вже з наступної неділі. Інформація і від льотчиків, які будуть забезпечувати розкидання вакцини. На сьогодні здійснюється підготовка аеродрому в Глобинському районі. Вчора була там відповідна група, яка займається підготовкою аеродрома. І за їхню інформацію, за наявності належних погодних умов, 7, 8, 9 числа вони планують перебазувати 4 літака на території Полтавської області. І здійснюватися буде здійснена доставка вакцини, там на території буде її погрузка. І так само за допомогою навігаційних приладів, за допомогою сучасних GPS-навігації буде піддана вакцинація, розкидання вакцини по всій території області. Розкидатись вакцина буде над лісами, над полями, де не проводяться. Ну, виключення будуть це населені пункти, виключення будуть дороги,
дорожна територія була та. А так, порядка також 21 тисячі квадратних кілометрів буде піддано вакцинації. Вакцина складається, там така харчова перенада, квадратик, і всередині полістиренові блістери із вакциною. Закликаю, звертаюся до всіх мешканців Полтави, за якщо ви знайшли таку цю вакцину, не тривати, не займати, не чіпати руками, не переносити. Це для того, щоб мати імунних тварин. Скажіть, будь ласка, тих доз, які отримала Полтавщина, вистачить, щоб тварини не хворіли на сказ, щоб імунітет у них був міцний? Ну, відповідно до рекомендацій, методичних рекомендацій, на кожний квадратний кілометр буде розкидано 25 доз даної вакцини. Ну, в залежності від того, як буде вона споживатися, відповідно, матимемо імунних тварин. Потім уже результати покажуть, так як я говорив, після місяць, після того, як буде, воно ж в кожних районах буде по-різному, нами буде розроблений графік, в якому районі, коли закінчилося розкидання вакцини, буде розроблений графік для господарств для відстрілу лисиць. І потім вже по моніторних дослідженнях, те, що я говорив раніше, ми будемо встановити ефективність проведеної вакцинації. Це є імунітет в тварини чи немає імунітет в тварини? Коли ви говорите про належні погодні умови, яких ми повинні чекати, це не дощова, суха погода, ну, так? Так, щоб літак мав можливість відпрацювати в такому чині. А потім під дощем вакцина не псується? Ні, вона устойчива, вона має можливість зберігатися, вона і при скиданні самоліту вона не розбивається, тримається форма, ну, відповідно, розроблялася цією вакциною, працює вся Європа. І зараз, я ж кажу, це з 18-го року, це масштабне розповсюдження вакцини за допомогою авіатранспорту. Саме краще, саме економічніше, вигідніше, і є можливість всі заплановані місця доставити цю вакцину. Зараз прибори прив'язують до території, коли вона впала, і ми можемо це відслідковувати. Бо раніше, якщо ми це розказали вручную, мав ризик, ну, людський фактор, я завжди, знаєте, взяв тут, більше положив, там менше положив. А тут уже чітко по GPS-навігатору, вони таким ретим, і кожен день звітують нам про кількість скинутої вакцини, і ми фіксуємо, коли в якому районі була проведена вакцинація, потім будемо досліджувати ці моменти. Тетяна Михайлівна, хотіла почути ваші рекомендації, як запобігти сказу у людей. Що робити, якщо покусала тварина? Так, перш ніж говорити про профілактику взагалі захворювання, да, ми вже говорили, якщо трапилася ситуація, чи це в домашня тварина, да, мала контакт із інфікованою твариною, чи це напад був якоїсь тварини десь в парку, в будь-якому випадку не замовчувати про цю ситуацію, звертатися за медичною допомогою. Яка перша медична допомога має бути? Оточуючи, як можуть допомогти людині, яку покусала тварина? Якщо покусала тварина, звичайно, перше, що ми повинні зробити, якщо в нас є для цього всі можливості, це промити максимально тривалий час рану під проточною водою. І обов'язково використовувати мило і звернутися за медичною допомогою. Накладаємо септичну пов'язку і звертаємося до лікаря. Якщо, наприклад, трапила ситуація, коли ми не впевнені, да, це може бути в парку, це може бути дитина, і їм могла вкусити якийсь їжачок або ще якась тварина, не замовчувати за цю ситуацію, краще звернутися на травматологічний пункт, і там саме медичний персонал визначить, чи це ризикована поведінка, чи потребує вона профілактики, чи не потребує. У якій лікарні у Полтаві вакцинують людей проти сказу? В Полтаві можна звернутися на травматологічний пункт. Він у нас є. Першої міської лікарні. Так. Якщо це районні центри, то це, звичайно, центральні районні лікарні. Якщо там немає травматолога, може бути така ситуація. Там є лікар-хірург, який також займається питаннями профілактики сказу. Яких правил потрібно дотримуватися, щоб максимально захистити себе від сказу? Про це у нашій інфографіці. Для профілактики сказу необхідно регулярно вакцинувати свійських тварин, уникати контактів із потенційно небезпечними тваринами, не торкатися диких чи безпритульних тварин, не підгодовувати безпритульних тварин у місцях, де постійно перебувають люди. Якщо вас укусила чи обслинила тварина, негайно зверніться до лікаря. Доки чекаєте лікаря, ретельно промийте рану 70% спиртом або 5% розчином йоду, що нейтралізують вірус. Люди, яких покусали скажені чи підозрілі на сказ тварини, підлягають обов'язковому щепленню. За матеріалами Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.
Шановні гості, пропоную підсумувати нашу розмову, як зупинити розповсюдження сказу на Полтавщині, в Україні, в світі. Якщо стосується тварин, це своєчасна вакцинація тварин, яких ви отримуєте. І за любих цих, це є кожен рік здійснює ветеринарна служба, на сьогодні забезпечена повністю за рахунок держави вакциною. Ми маємо цю можливість робити. Закликаю всіх, хто отримує тварин, надавати їх для вакцинації. Ви зменшуєте ризик захворювання на сказ. Ваша думка, Тетяна Михайлівна? Будьте уважними до свого здоров'я і вчасно звертатись за медичною допомогою. Дякую вам за розмову, шановні гості. На цьому наш час в ефірі вичерпаний. Про профілактику сказу на Полтавщині говорили з начальником Головного управління Держпродспоживслужби Полтавській області Геннадієм Піколем та доцентом кафедри інфекційних хвороб Української медичної стоматологічної академії Тетяною Котелевською. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре!